Добрий ранок. Вітаємо з новим 2026 роком. Пішли. Бажаємо вам, щоб він був набагато краще, ніж 2025. Щоб він приніс лише, вже я не знаю вже що казати, як чи мир, чи життя. На реалії страшні. Бажаю, щоб всі ми були живі. Пішли, Міланка, дивись, скільки снігу. Скільки снігу, зараз Міланка зариється. Бажаю, щоб був мир. Ай, яка вона довольна. Ай, скільки снігу. Щоб був мир. Мирне небо над головою. Щоб не війна закінчилася. Всім міцного здоров'я, прибутку, достатку. Як буде, що прибудуть гроші, то буде, що і на столі буде, і якщо заболів, хай всі мрії ваші збуваються, і наші мрії хай збуваються. З Новим роком хай ваші хвостики не хворіють ніколи. Здоров'я їм!